У миру Олександр Попов для побратимів на фронті – друг дракон. Чоловік вже 3 роки поспіль боронить суверенність України. Я пішов на Схід через потребу. Я прийняв рішення 3 роки назад про те, що потрібно долучатися до зміни держави. Потрібно не бути просто спостерігачем, який байдуже наблюдається з екранів телебачення. Коли виникла потреба їхати на Схід, не вагаючись, поїхав на Схід. Але як військовий я себе далі не бачу. Лише там для того, щоб звільнити від російського агресора. Під час однієї із операцій він був сильно поранений. Сталося це влітку цього року під час боїв в Донецькій області. 11 червня цього року разом з підрозділом попав під артобстріл на шахті «Бутовка». 4 наших бійців загинуло. Я отримав осколочні поранення в ногу і роздроблений лікоть. Довелося 4 місяці справлятися по лікарнях. Лікувався у шпиталях Дніпра та Києва, а завдяки небайдужим громадянам проходив реабілітацію за кордоном. Завдяки небайдужим українцям з Іспанії був на реабілітації в Іспанії, тільки от повернувся, сповнений сил і далі продовжувати боротьбу. Мій девіз разом і до кінця, до перемоги. Та попри серйозні поранення, Олександр разом із побратимами знов іде на буремний схід боронити державу. Зі мною їде 7 бійців 2-ї окремої тактичної групи Хмельницької області. Всі з бойовим досвідом, вже більше року, дехто навіть 2 роки, воює на Сході, захищаючи нашу державу. Їдемо в Донецьку область. Далі, на жаль, не можу сказати конкретне, яке місце. Зараз вирушаємо на базу, а звідти вже на передову. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.